Гета, і так я покажу свій кінцевий результат експериментів з виготовленням батарейки, яку я вже склад, який сухого електроліту, який я вже розробив. Ось вона вже готова. Їй вже півроку. Це класична батарейка, де електроліт алюміній розірвали, як бачите, видно. Трубка лопнула, ну, оксиди, контакти відгнили десь через місяць її експлуатації. Тут от графітовий електрод в центрі. Ось він залитий. Всередині електроліт, це там щолоч, вата. Алюміній повністю окислився. Нічого не залишилося, електроди повідгнивали. Тобто цей варіант не працює. Тепер мій варіант, де я використовував сухий електроліт, але він все одно наївся через оцю трубку. Тут в мене отвір, там медна фольга в трубку завернута. Він все одно повітря попадало, і електрод почало чуть-чуть роз'їдати. Мідний електрод і алюміній ось залитий. І так зараз я покажу результати. А електроліт всередині отакий порошок мінерал. Ну, мінерал в мене є, я ж не хімік, я не знаю, що конкретно. І так, тепер замірюємо напругу. Це общий алюмінієвий електрод. Це плюс медь, а це алюмінієвий. І так, напруга у нас 1,5 вольта, і йому вже цьому елементу півроку. Тепер подивимося ток. 21 і падає.